Як живеш, християнин, у цей час тривожний? Бог прийняв тебе, ти син, небесний, вельможний. Що ти сієш, що збираєш в сердечному храмі? Чим ти його наповняєш, якими плодами? Цінності небесні ждуть в охороні Божій. Важко тобі це збагнуть, бо земне тривоже. Як ідеш ти у зібрання, пильнуй свою ногу, бо йде пора устання, догоджай лиш Богу. Серце в слово направляй, пильнуй свого храму. О, мій друг, згадай, згадай голгофську драму. Яка ціна відкуплення ти можеш спагнути? Ворог сіє збайдужіння, щоб тобі заснути. Чим ти Господу платиш за той дар безцінний? Яким шляхом за ним йдеш? Господь наш незмінний. Збайдужив, занедбав, світильник ледь жервіє, Господь духа свого дав. Стій у віри, любові, надії. Дух Святий говорить нині до свого народу, що бути тобі в силі, черпай живу воду. Жде на кожного пустиня, її пройти треба, щоб бути на вершині, клич в сльозах до неба. Щоб стояти в бою при тяжкій битві, укріпляй силу свою в слові та молитві. І Господь тебе почує у життєві морі, подасть руку, вилікує, як прийдеш в покорі. Як не зможеш же молитись, співай Господу хвалу, та ще й словам підкріпитись, з мечем наступай на тьму. Війди з тупіків, Христова вівця, то розправ віри крила, щоб удержати в нагороду золотого вінця. Бог є любов, милість та сила. Слава Богу!